Всем привет! С вами Алена Васильева и YouTube-канал Миновито онлайн. Наконец-то с нами Роман Скрипин. Так, салют. Український журналіст. Привіт. Живе Білорусь. Живи вічно. Ну от, у нас іншого не може бути поки що вітання. Я так розумію, в найближчу перспективу, як не шкода, в роки доведеться лише так вітатися, аж поки це не стане природним. Ну, давай. Ну, Ром, я на самом деле хотела прокомментировать события, потому что это же не только, я имею в виду арест Романа Протасевича, потому что помимо сострадания к Роману Протасевичу, это, в принципе, показательное событие, мне кажется, поворотное в том месте, где уже и невозможно было ждать еще более худшего поворота. То есть такой зашквар, да? Что ты думаешь? Вообще, что это означает? Почему Лукашенко на это пошел? Что будет дальше? И чем это грозит Беларуси? Ну, дивись. Я сьогодні мав дискусію з Катериною Супрун, з моїм редактором, і все, що я їй говорив, вона каже, що ти, Рома, намагаєшся застосувати елементарну логіку, яка не працює в таких умовах, в умовах надзвичайних. Тобто, навіщо це Лукашенку? Ну, тому що це мстива людина, психічно, очевидно, хвора, яка втратила відчуття реальності, і в ньому спрацьовує основний інстинкт самозбереження. Тобто він розуміє, якщо він не буде президентом, то його доля буде сумною. Тому він готовий на все, і чувак просто відбитий. Це тероризм, це піратство, це викрадення людини, ну фактично. Людина, яка має політичний притулок в Європейському Союзі, я маю на увазі Романа Протасевича. Це безпрецедентно взагалі для європейських країн, і я нічого нового тут не скажу. Коли завертають літак, літаку лишалося до Мінська ближче, ніж, тобто до Вільнюса ближче, ніж до Мінська. 2 хвилини до кордону з Литвою. І там же є ці дані, про які ви, напевно, писали, і про які вже всі писали, що літак ішов на ешелоні, тобто він не знижувався, хоча б мав уже виходити на глісаду, ну, на посадку в Вільнюс. І, очевидно, там з'ясувалося, що на борту були ще кагібісти. Я розумію, що там, окрім переговорів з пілотом, так само працювали на борту, там через стюардесу, може, передавали привіти капітану про те, що якщо ви зараз не повернете, то вас просто зіб'є оцей винищувач, який з вами на зв'язку. Цілком імовірно так могло бути, я припускаю. Іншого пояснення, чому пілот Ryanair ухвалює рішення летіти далеко в Мінськ, хоча б Вільнюс ближче, не зрозуміло. Він на зниження не йшов, очевидно, вони думали вже піти на зниження вже на територію Литви. Ну, ти знаєш, як літаки сідають, вони ж коло намотують коло, і коли злітають, і коли сідають, можна і так вийти на глісаду, не обов'язково з відстані. От, і це зухвалий акт тероризму на державному рівні. Я думаю, що це не минеться ніяк взагалі. Це остаточно вже. Це я ще не знаю рішення Європейського Союзу, але, очевидно, воно таким буде. Україна, як країна, яка має угоду про асоціацію, зазвичай Україна підтримує рішення зовнішньополітичні Європейського Союзу. Нам слід очікувати припинення всяких польотів в Мінськ. Оцей гачок, який у нас був, гак такий, знаєш, коли в Москву летять через Мінськ. Я думаю, що ця лавочка закриється. Є високий ризик того, що Білорусь вся стане безполітною і безтранзитною зоною. І лишається лише падати в обійми Росії, хоча вона і так впала вже давно в ці обійми. Тобто аншлюс відбувся, я про це теж говорив. З іншого боку, Романа Протасевича, я не розумію, на що він вийшов з літака в аеропорту Мінська. Навіть незважаючи на те, що говорили, що там ніби вибухівка. Я б вчепився, не знаю, там руками, ногами, зубами і не виходив без літака. От шукайте вибухівку, я тут посидю, почекаю. Під наглядом, скажімо, екіпажа. Виходити я не буду, тому що це територія, літак це територія, ну, в Польщі приписаний, та? Тобто це польська територія вважається за всіма правилами, і тому Роман зробив велику помилку,
як і багато інших білорусів законослухняних донестями, які розуваються перед тим, як вилізти на лавку. Тут та сама історія. Рома, незважаючи на свій розум, інтелект, цього в нього не забрати, на відміну від його напарника Панєхта, який більше схожий на самовдоволеного такого, знаєш, хлопчака зухвалого зі своїми розслідуваннями в стилі а-ля Навальний. Рома якраз справляв враження більш адекватно, і тим більше він у нас вже був на зв'язку тоді, коли відбувалися події в Білорусі. Я тоді вітав, що молоді люди зробили такий крутий проєкт, як Нехта, і можна було стежити за подіями в реальному часі, це координація. Потім ми знаємо, що вони від цього відійшли, а зараз взагалі Нехта відійшла від всього, тобто капіталізувалися, але Роман розплатився так, а його напарник навряд чи постраждає. Він же в Польщі, якщо я не помиляюся, на Белсаті. Я б не виходив зі своєю дівчиною, як він. Я просто не виходив без літака. Робіть, що хочете, тоді б довелося штурмувати, це б ще гірше стало. Погірше. Они бы штурмовали, я думаю. Я думаю, они бы штурмовали. Видишь, им же... Так, я кажу, що там відбитий Лукашенко, він відбитий, від нього нічого очікувати не треба. Якщо Світлана Цихановська далі хоче з ним поговорити, то вона просто тупа курка і дурочка. Якщо далі будуть намагатися цвіт проти тьми, оця акція білого кольору. Все це... Я стежу за подіями, ти ж прекрасно знаєш, що я до Білорусі маю пієтет, я пояснював чому. І, власне, це все воно все йде до дуже поганого кінця Лукашенка. Він не викрутиться від розплати. Рано чи пізно вона настане, це слід розуміти, теж логічно. Хіба що це він зачиниться всередині Білорусі, і він і так нікуди вже не може поїхати, тільки в Москву. Але на 9 травня на парад він не поїхав в Москву чомусь. Тільки приїхав Емомалі Рахмон, що було дуже смішно. Тобто Лукашенка в Москві не хочуть бачити, я так розумію, на парад, його не запрошували чи запрошували. Я цю тему випустив, трошки спозував. І плюс закон про ЗМІ, який він підписав, про який ви писали, Мінновіт онлайн. Це концтабір, це фашизм, тобто це повністю ліквідація громадянських свобод, включно з свободою слова вже від слова зовсім. І, в принципі, право на протест. Все, в принципі, фінал очікуваний, тому що в нього іншого виходу немає, і він далі, в принципі, не буде церемонитися перед тим, як забирати нові права у людей, або розстрілювати, почати масові розстріли. В Білорусі ж не скасована смертна кара. Так що нам слід очікувати найгіршого перебігу подій, оскільки психопат, злочинець, він, в принципі, не обтяжений мораллю і моральністю своїх вчинків, і не кажучи вже про елементарну людську порядність і логіку. Сейчас знаешь, что я боюсь, что с одной стороны правильно, что будут санкции против авиакомпаний, у нас единственная Белавия, да, и плюс не будут летать те. Ситуация страшна с тем, что нельзя не ввести эти санкции, а страшна она тем, что люди не смогут выехать. У нас будет фактически сейчас душегубка. У нас и так закрыта, кроме Украины, граница. Представляешь, сейчас и невозможно будет вылететь. Машини. Но не везде. Насколько я понимаю, сейчас с Евросоюзом это достаточная проблема. Но... Я думаю, що Євросоюз закриється повністю. Тобто, хоча для простих людей, я думаю, вони все ж таки, Євросоюз завжди пам'ятає про простих людей, навіть часи наші, найгірші там Кучми, Януковича, все одно для простих людей або для певних категорій лишали все ж таки вони таку шпарину в цьому паркані, для того, щоб прості люди могли виїжджати, тому що це йдеться про дотримання людських прав і про життя людей. Насправді, це навіть не лише про права. Про голосування ми можемо вже забути взагалі, про виборче право, про свободу слова ми можемо забути, про право на протест ми можемо забути. Живіть і радуйтеся, тобто ви живете в концтаборі, в зоопарку імені Лукашенка,
І як в радянському відомому анекдоті про папугу, що чучелом тушкою їхати треба. Так. Треба, поки є якийсь час, можливість тікати, треба. Якщо ви, звісно, не ватник і не я батька. Цим буде добре. Ці до цього звикли, вони цього хочуть, вони цього прагнуть, і їм це все не потрібно. Їм потрібно, щоб у них на столі була жрачка. І все. І стабільність, і мир, і спокій. Головне, щоб ніяк в Україні, щоб не було війни. Ось і весь наратив. А те, що, в принципі, ти розумієш, що в чому весь фокус. Тобто, Білорусь, вона ж демонструвала там не те, що розвиток економіки, а досить якісні товари виробляла. Так? Виробляє досі. Але це все тепер буде припинено. Росія не такий глибокий ринок для споживання. Тобто це все білоруське економічне диво, воно тепер самоліквідується з часу. Не буде стимулу робити, взагалі виробляти товари. На склад працювати, у Лукашенка не так багато грошей, я так розумію. Хоч у нього немалий президентський фонд, але всі оці струмочки, там, включно з нафтопродуктами, вони ж перекриваються. Що він продаватиме? Картоплю він продаватиме? Це дурний жарт абсолютно обмежених людей, які кажуть, там, бульбаши, там, знаєш, що білоруси картошка. Це тупо, тому що крім цього є і все інше, але що продаватиме Лукашенко і кому, окрім Росії? Емемалі Рахмону ще можна продати, якщо той купить. У них свої інтереси взагалі. Тобто в нього один союзник, і той не найкращий союзник – це Путін. Тобто зустрілися два людожери. Все. Не думаю, что главного людоеда, хотя они уже сравнялись со всем, да и всегда были одинаковые, Путина может не устроить его окончательная нелегитимность, то, что он уже международный террорист. И, может быть, это тот момент, когда он решится его поменять. На кого-нибудь типа Бабарики, например. И создать на какое-то время видимость демократических изменений в Беларуси. Ти про Путіна зараз? Да, я про Путина. Я такие конспирологические теории пытаюсь подумать. Так, давай логічно. Хоч Катерина каже, що логіка не працює. Это так. У Путина какая-никакая людоедская еще остается. В нього, по-перше, у Путіна є псевдоліберальні ЗМІ, ніби свобода слова присутня для обмеженого кола обмежених людей, маю на увазі «Ехо Москви». Але там теж, зрештою, медіа все ж непросто, там іноземні агенти, там оце все і так далі. То Путін би, може, для того, щоб свій імідж поправити, думав про Росію, там Лукашенка дозволити. Розумієш, не буває напіввагітність. Що відлига, там прийде Бабаріка і що? Це все одно буде калька Росії. Так це понятно. Так, та калька Росії, вона не передбачає громадянських свобод. Вона не передбачає вона не передбачає свободи слова. Вона передбачає економічну типу свободу. Это даст легитимность, понимаешь? Легитимность присоединения. Некоторую легитимность придаст власти в Беларуси. На какое-то время, в любом случае, это будет соединение с Россией. Я про это. Убрать фигуру уже совсем зашкваренную в виде Лукашенко и сделать такого а-ля демократа, ставленника газпромовского Бабарика, который сольется в екстазі з Росією. Так це я казав про те, що вони можуть поставити кого завгодно. Тобто просто Лукашенко дістав поки що ярлик від Орди. Так і було. Добре, нехай будеш ти. І до нього любові особливої у Путіна, я так розумію, немає. І бути не може. Навіть зважаючи на записи Медведчука розмов з апаратом Кремля, і нібито кум, а він пробитися до Путіна не може напряму подзвонити. Тобто Медведчук міг подзвонити до Порошенка напряму, відповідно до записів, а до Путіна ні. А для чого Путіну говорити з Лукашенком зараз? Лукашенко став токсичніший за Путіна, де-факто.
Тобто Європа тут не буде дивитися. У Лукашенка немає газу, яким він купує там корумповані зв'язки з Німеччиною, скажімо. У нього жодного аргументу з ним ніхто не буде говорити, окрім Путіна. Путіну йому теж впадло говорити з таким покидьком, ну, з великим рахунком. Поставити Бабаріку, ну, поставлять Бабаріку, поставлять Ціхановську. Але це, що називається російською, хрен редьки не слаще. Ну, понимаешь, я имею в виду, что коль уж Россия там настаивает на подписании последних дорожных карт по интеграции, для того, чтобы этот процесс для мира был все-таки более легитимным. Та світу, в принципі, на це все насрать. Розумієш? От давай скажемо чесно. Світу об'єднається остаточно Білорусь з Росією, не об'єднається. От, в принципі, світ і так сприймається як одне ціле, тому що, якщо ви не уважні, ну візьміть угоду, союзний договор 99-го року. Почитайте цю угоду, вона ж підписана і ратифікована. Все, що треба, там якісь дорожні карти, просто виконуйте угоду. А за цією угодою це єдина країна. Одна. З однією валютою, там навіть символіка якась має з'явитися. Все одне, там один парламент, один уряд. Так що Путіну, в принципі, знаєш, йому як два диктатори, вони ж не вживаються поруч, розумієш? Ну так не буває. Тобто хтось має бути альфа-самець. Альфач хтось має бути. І тут точно не Лукашенко в ролі альфача виступає. Тобто його просто Путін з'їсть як без майонезу, без масла, без нічого. Просто хрусть і до побачення. Тобто він може поміняти, Путін може поміняти на будь-кого, коли йому просто набридне оцей жулік. Я маю на увазі Лукашенко. Так. А что ты думаешь, белорусам безопасно сейчас в Украине? Ну, тем, кто подвергается преследованиям со стороны власти. Ні. Так тут не тільки в Україні, будь-де. Везде? Ну так, подивись просто на політику Путіна. Ну, добре, живете ви в Лондоні, до вас приїжджає, значить, цей на Солсбері, подивитися, чи як там, на шпілі. Вбивають людей в Берліні, тобто дістануть, якщо захочуть, дістануть де завгодно. Оце називається КГБ, ФСБ. І для них немає ніяких перешкод. Вони захочуть, вони дістануть. І тут не треба говорити в Україні або в якійсь іншій країні світу. Єдина можливість зменшити таку загрозу – це закрити кордони і припинити будь-які зв'язки, транспортні, торгові і так далі. З Росією і так само включно з Білоруссю. І тоді люди будуть в більшій безпеці. І це питання, яке мають ставити білоруси, які виїхали з Білорусі в усіх країнах перед Європейським Союзом, перед українським урядом, що забезпечте, будь ласка, нашу безпеку тут в Україні. Приймайте білорусів в Україні, їм тут легше буде адаптуватися в будь-якому випадку. В будь-якому випадку. Мови схожі, народи подібні. Я не буду казати вже, що ми один народ, тому що мені там потім почали писати, що Рома, нащо ви повторюєте кремлівський наратив? Я можу повторити не кремлівський наратив, а наратив Великого князівства Литовського, коли це була держава і Жеч Посполіта, це була держава триєдина трьох народів – литовців, поляків і русинів. Але русинами були українці і білоруси в цьому складі, і ніхто інший. Белорусам только надо это вспомнить, а то многие не догадываются. Так, і згадати, що Білорусь, там, Литва, так це назва така була в Білорусі, це потім вже з'явилося в Білорусі. Так, Литва ж була. Руські народи, там, ближче до литовців. То намішано все. Тут історію треба просто брати і читати історію такою, якою вона є, а не оцей повторювати мантру про триєдиний руський народ. Типу Великороса, Роса і Білоруса. Це все фігня повна, просто повна фігня. Ну, на яку не треба не те, що зважати, а взагалі керуватися подібним наративом. Ми не триєдиний народ. Білоруси нам більш брати, ніж будь-хто інший. Але для білорусів і українців москалі якраз найменші брати.
якби це смішно не звучало. І оцей наратив, який Лукашенко просуває, що ми один народ, ні. Ну, може, він народ, у нього він і собі візьме у Путіна народ один. У Лукашенко была фраза, если помнишь, мы русские, только еще лучше. Это фраза Лукашенко. Белорусы это русские, только еще лучше. Ну, в принципі, білоруси краще, ніж москалі. Це правда. Я белорусам, которые нас смотрят, хотела бы пожелать всеми правдами и неправдами, всеми силами отмежевываться от русско-мирного пространства, российского, информационного в том числе, которое идет и от Лукашенко, и от неофитов, потому что либеральная Россия ничем не отличается от любой другой России. Это Россия. Немає ліберальної Росії. Нет либеральной России. Немає. Ну, про що ми говоримо? Яка ліберальна Росія? Розумієш, вот это нарративы. Путин плохой, Навальный хороший. Это не так, ребята. Ні, це правда не так. Водочки нам принеси. Да. І, в принципі, не слід забувати, що ця зухвалість так званої опозиції і незалежних ЗМІ, я маю на увазі Нехта, це Навальний, на що ти повернувся, Навальний? Ну, ти, типа, для кого це геройство, яке ні до чого не призводить, а потім він почав погано ходити, потім, ну, це все, там, це що той концерт був для одного актора без оркестра. А інших лібералів я в Росії, ну, по-перше, Навальний не є лібералом, по-друге, я просто не знаю лібералів в Росії. Ну, просто я не знаю. Там всі вони завершуються на питанні, чи Крим. У них одразу щось тут застрягає, і вони не здатні вимовити, що Крим – це Україна. За всіма нормами світового права, міжнародного. Не могут уйти от имперскости. По-моему, последний человек, который говорил об Украине из российских либералов, это был Немцов. Ну, по крайней мере, на моей памяти. Там с плюсами и минусами, но он поднимал этот вопрос. Валерія Іллінічна Новодворська. Ну, это... Єдина людина, яка думає, всі про неї казали, що вона навіжена, там якась там з куку. Єдина людина, яка правильно всі речі називала своїми іменами. Як Рома Цимбалюк це про себе каже. Ну, так що... еще Борис Стамахин, помнишь? Бориса Стамахина. Который был осужден за... Он выступал против войны в Чечне, он сейчас в Киеве. Ну, я читав його коментар. Который, да, очень много читал, антиимперец такой. Я читав його сьогодні коментар стосовно цього інциденту з Ryanair. Відколи ще Ryanair сідав в аеропорту Мінська. Вже ніколи не прилетить Ryanair в Мінськ, в Білорусі. Ніяких лоукостів, хоча там тішили себе сподіваннями, що ось незабаром Ryanair почне польоти, там Візеєр, лоукости з Білорусі. Все. Історія закінчилася. Мені цікаво, що буде робити Укрзалізниця. У нас же є поїзд 4 столиць, Київ-Ріга, який йде через Мінськ, через Вільнюс. І це колись був поїзд Либідь називався. А тепер називається потяг 4 столиць. От цікаво, що Укрзалізниця з цим робитиме, тому що тут є питання. Небезпечно їхати в Ригу через територію Білорусі. Просто небезпечно. І в Вільнюс. Коли мені казали, приїжджайте до нас в гості в Мінськ, ти уявляєш, так? Вже виїжджаю. Як пастор Шлах на лижах виходить. Ні. Це все, це дуже погана історія, і треба бути подалі, убезпечитися від цього придурка і бути подалі від Білорусі в такому вигляді, в якому вона є, від Білорусі Лукашенка. Але не треба забувати про простих білорусів. Україна має відкрити широко двері для простих людей, які хочуть чим швидше виїхати. Ну, і, я не знаю, Вата навряд чи поїде. Ваша белорусская, чем ехать сюда? Ну, бывает иногда, ну, знаешь, как базу используешь, чтобы дальше куда-то двинуться. Ну і що, і я б на курортний сезон би... Білоруси ж їдуть відпочивати от всі в Одеську область завжди. Ну, от вся траса, вона ж просто забита машинами. Якщо їхати влітку в Одесу, ти бачиш, що білоруські номери.
Не знаю, як з цим буде, чи якщо закриється, там, як закриється кордон. Ну, я б, якби я був в уряді України, президентом або урядовцем, я б якнайшвидше закрив би цей кордон якомога щільніше, так само, як і з Росією. Я думаю, что, к сожалению, для белорусов все закроется. Ну, предполагаю. Возможно, другие курортные направления в том числе. Ну, Вот. В Сочі є. Сочи В есть. Крим Да. можна поїхати через штат Техас, я маю на увазі. Це от все. Я благодарю тебя. Так, я дякую тобі і до зустрічі у нас в ефірі. Тому що А я, все, я тримайтесь там. Тепер я тебе буду розпитувати. Так що всім небайдужим білорусам, які є патріотами своєї країни, люблять Білорусь, тримайтеся, тікайте від Лукашенка якомога швидше і далі. Живе Білорусь. живи вечно. Слава Украине. Героям слава.